Завдяки тобі я пишу цього листа. Через твою небайдужість сьогодні я твердо стою на ногах. Маю плани та мрії. Ти вчила, що мрії збуваються. Треба тільки вірити. Тепер я вірю. Але так було не завжди. Біль, страх, відчай, ненависть до всіх, кому я був небайдужий. До людей, які мені намагалися допомогти. Ненависть до самого себе. Цей день я не забуду. Ломка. Ще ніколи я не був переможцем. Тільки тепер поруч не було моїх найкращих друзів, які піклувалися про мене. Детоксикація є важливим етапом реабілітаційного процесу, але не є основним. Ми розглядаємо цей процес як стабілізацію фізичного та психологічного стану пацієнта, адже вона створює фундамент для подальшої продуктивної психотерапевтичної роботи. Пройшовши очистку, я думав, що вільний, і вже не хотів миритися з власною залежністю, але реальність була іншою. Це був тільки початок. Я не хотів їх чути, бачити, я гадав, що далі впорався без них. Я залежний. Це прийняти було найважче. После первичной адаптации реабилитанта в центре мы проводим углубленное психологическое исследование. С помощью целого комплекса психологических тестов, различных опросников, пройтиных методик, рисуночных тестов, мы анализируем и исследуем личность человека. Определяем тип его мышления, особенности его восприятия, какие у него способности к каким видам деятельности, а также его уровень самооценки, наличие различных психологических проблем и внутренних комплексов. На основе этого углубленного изучения личности человека мы разрабатываем индивидуальную программу, которая учитывает все его особенности и которая будет наиболее эффективна для его последующего выздоровления. Далі почав звикати. Щось змінилось. Слова все частіше діставали з цілі. І тяжка праця над собою почала давати результати. Більше не було болю. Хобі, захоплення, відповідальність. Пусті раніше слова набули значення. Роботи було ще багато, але змін вже не зупинити. Наша програма реабілітації, яка розроблюється індивідуально, основана на такому значимому і розпространеному в современном мире биопсихосоциодуховном подходе. Это значит, что болезнь имеет свои корни не только в психике, но и в теле человека. В первую очередь, это какая-то генетическая предрасположенность, особенности протекания физических процессов. Это как биологическая основа болезни. Но также корень болезни есть и в психологии, в душе человека. То есть психологические травмы детства, различные такие особенности протекания мышления, чувств и эмоций. Также корень болезни есть и в социальной сфере. Да, то есть у человека, который попал в зависимость, разрушаются связи с здоровым социумом, да, и устанавливаются такие искаженные связи с наркосоциумом. Ну и, конечно, очень важный корень болезни находится в духовной сфере. Да, это такой разрыв духовной связи, отсутствие смысла в жизни, отсутствие понимания от движения высшего в жизни человека. Это все основы болезни. Поэтому исцеление должно и включать эти четыре основных сферы жизни человека – био, психо, социо, духовно. Почали з'являтися ідеї та плани на майбутнє. А головне, я навчився довіряти людям. Всі, хто мене оточували, стали моєю сім'єю. Підтримуючи один одного, ми разом долали спільного ворога. Ну, також, звісно, в реабілітацію обов'язково має бути включена сім'я. Тільки ісцеління сім'ї як цілого приносить дійсно настоящий, хороший і стабільний результат. На этапе ресоциализации мы проводим профилактику возможности срыва, а также мониторинг социальной адаптации. Пациент начинает пользоваться мобильным телефоном, компьютером, имеет более свободный график посещения консультаций, а также возможность целенаправленно контактировать с социумом, выезжать в город. В это время вся команда проводит мониторинг его состояний и эмоциональных реакций для того, чтобы понять, как пациент адаптируется к условиям с новым мышлением. Немає майбутнього, якщо не виніс уроки минулого. Якщо ти не вмієш говорити «ні», життя знову та знову битиме тебе. Чи зможеш дати відповідь? Чи є в тобі сила? Що робитимеш? Чого вартий? Чи переможеш свого найбільшого ворога? Самого себе. Ніхто не робить вибір за нас. Та за кожне рішення є нагорода або відплата. Ти допомогла піднятися з колін, щоб боротися та рухатися. Я виніс урок, зміцнився у вірі. Я інший, і я буду битися далі.
Я допоможу іншим. Тим, хто отримав удар. Тим, хто балансує на межі з неправильним рішенням, за яке буде неминуча відплата – життя. Твою любов та допомогу я передам далі. Дякую тобі. Завдяки тобі я пишу цього листа. Мамо.